Програма «Казка вихідного дня» виходить в ефір завдяки підтримці і сприянню гіпермаркету «Там-там». Сімейні традиції. День народження Білочки. Сільві Мішлен та Амадін Піл. Віолетті подарували чудовий червоний м'ячик. Білочці кортіла погратися з ним, і вона побігла до сусіда, Гастона Лапена. «Гей, Гастоне, хочеш погратися в мого нового м'ячика?» «Не зараз, Віолетто. Я саме готую морквяний пиріг». І Віолетта побігла далі. Усім, кого зустрічала Білочка, вона пропонувала: «І хочеш ти погратися в мого нового м'ячика?» «Не можу, я зайнятий». «Не можу, бо везу своїх машенят до школи». «Погратися в м'ячик? Класно! Зараз причешу свої колючки і йду». Флорімон готовий був погратися, але Віолетта загубила свій червоний м'ячик. «Флорімоне, допоможи мені відшукати мій новий м'ячик. Це не твій м'ячик, Віолетто, це мій грибочок. Ням-ням». Віолетті так кортіло знайти м'ячик, що вона забрела в самісінькій хащі. Але Флорімон дуже злякався. «Віолетто, чиї це гострі вуха? Чиї це блискучі очі? Чиї це чорний хвіст? Ух, ух, ух!» Віолетта знайшла свій м'ячик, але вона заблукала. Білочка не знала, якою стежкою можна вийти з лісу. «Хочеш повернутися додому? Але ж тут так красиво!» Нарешті Віолетта повернулася додому. Татко насупив брови. «От і ти! Де була? На тебе вже друзі зачекали. Гей, кидай м'ячик мені! І мені! І мені! Ой, я теж хочу погратися в м'яча!»